сьогодні у нашій програмі ви дізнаєтесь про наслідки так званих улюблених, але таких підступних звичок у дітей. Поговоримо і про увагу дорослих для їх профілактики. А також надамо кваліфіковані поради спеціаліста, дитячого ортопеда та ознайомимо вас з простими методами відновлювального лікування при порушенні постави і викривленні хребта. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогоднішня наша програма присвячена здоров'ю дітей і стосується такої важливої проблеми, як профілактика захворювань хребта. Важливість її обумовлена тим, що на сьогодні порушення постави, викривлення хребта носять масовий характер і уже, на жаль, з дошкільного віку. Сухі цифри статистики свідчать, що серед вперше виявлених захворювань, серед різноманітних захворювань дитячого віку, патологія хребта і постави займає чільне місце і складає біля 80% у дітей 6-13 років, а первинна інвалідність з цієї причини сягає 8-12% серед загальної інвалідності дитячого віку. На мій погляд, це цифри вражаючі, вражаючі дані, оскільки з захворюваннями хребта зв'язана функція внутрішніх органів і систем, таких як серцево-судинна система, дихальна, травна, нервово-м'язева і інші. І ви знаєте, спадає на думку, що і такі хвороби дорослих, як гіпертонічна хвороба, вираз кишлунку, часті захворювання бронхів йдуть з дитинства від нелікованих, непрофілактованих захворювань хребта. Всі ми родом з дитинства, і від цієї істини нікуди не подітися. А починається все так просто. Ні батьки, ні дорослі не звертають уваги на те, що дитина ходить з опущеною головою, сутулиться, сидить, підібгавши одну ногу або закинувши одну руку за спинку стільця чи крісла, займає неправильну позу при приготуванні уроків, перегляді телевізійних передач, грі з комп'ютером. Такі, на перший погляд, я б сказала, невинні звички, але вони шкідливі звички, з часом переходять в набуті рефлекси і тоді потім з великими труднощами при необхідності їх можна буде змінити. Безперечно, що теперішній стрімкий плин життя, пошуки хліба насущного не залишають багато часу і уваги для дитини. І з матеріальної точки зору не всі сім'ї можуть придбати меблі, необхідні для маленького школярика, відповідні його зросту. Проте, незважаючи на ці моменти, треба підстосувати наявні меблі до зросту дитини. Це дуже і дуже важливо. До прикладу, у дітей, що сидять за високим столом, формується грудний сколіоз, адже одне плече піднімається і хребет в грудному відділі з часом викривляється. Дитинка, яка сидить за низьким для її зросту столом, мусить нахилятися всім тулубом вперед, і тут уже формується викривлення в шийному та грудному відділі. Я вже не говорю про патологію зору, яка при цьому виробляється. Ви подумаєте, шановні дорослі, шановні батьки, що це такі елементарні речі. Але, на жаль, все починається з елементарних, простих речей, а далі – ланцюгова реакція хвороби. Відомий всім нам вислів говорить, що легше попередити, і ми його дуже часто повторюємо в нашому житті, але не завжди йому слідуємо. А сьогодні наш такий скрутний час, я можу сказати, що і дешевше попередити, не допустити, ніж потім переживати разом з дитиною в час хвороби нелегкі психологічні, емоційні ситуації. І, скажімо прямо, дороговартісне лікування аж до оперативного втручання. Батьківство – це професія,
який ніде не вчать. Ми черпаємо свій досвід в своїх сім'ях, сім'ях наших друзів, знайомих. Рідше з літератури, просвітницьких передач. Але батьківство – це велика відповідальність. Відповідальність за свою дитину, за все, що її стосується. І дуже вагома частина за її здоров'я. Я б переклала цю відповідальність на плечі вихователів, дошкільнят, вчителів, медичних працівників освітніх закладів в тій частині, яка стосується профілактики захворювань опорно-рухового апарату. Кожна з цих ланок дуже важлива – сім'я, дитсадок, школа. Проте, на превеликий жаль, зараз у всіх на слуху реформи. Реформи в галузі освіти, медицини, які за глобальними проблемами, які стоять в ході реформ, відсувають профілактичний напрям медицини трошки далі. Ми чуємо, що не вистачає вакцин для профілактики інфекційних захворювань дітей. А що вже говорити про профілактику захворювань опорно-рухового апарату у дітей? Словом, як і завжди, надія на нас самих. Тому дуже хотілося би, щоб ви нас почули. Почули поради спеціаліста, ортопеда. І зараз ми з вами прямуємо в дитяче ортопедичне відділення міської дитячої лікарні. Сергію Олександровичу, в своїй практиці з проблемами неправильної постави, деформації хребта, ви, певно, зустрічаєтесь дуже часто. Скажіть, будь ласка, на які ж ознаки батьки, вперше, повинні звернути увагу для того, щоб профілактувати і викривлення хребта, і порушення постави? Патологія позвоночника в практиці дитячих ортопедів зустрічається дуже часто. И среди патологий позвоночника самое популярное, самое распространенное заболевание – это нарушение осанки и сколиотическая болезнь. И для того, чтобы эту проблему не пропустить, не дать ей развиться и не дать ей влиять на жизнь, родители должны постоянно наблюдать за ребенком и контролировать его осанку и контролировать, собственно говоря, развитие всего его скелета и фигуры хотя бы внешне. Нужно обращать внимание на положение надплечий. Вот тут мы видим асимметрию. Одно надплечье выше другого. Положение лопаток. Одна лопатка выше другой. Так называемые треугольники талии. Они асимметричны. Тут меньше, тут больше. Отклонение позвоночника и отклонение туловища в сторону. Если вот так вот представить себе вертикальную ось позвоночника, туловище смещено вправо. Если родители замечают подобные изменения, обязательно нужна консультация специалиста, который определит причину этого состояния или заболевания и назначит соответствующее обследование и лечение. Какие же особенности дитячого организма призводять до таких змін? Чому саме вразливий – це дитячий організм до таких проявів? Дитячий організм має масу своїх особливостей. Це ростучий організм. Причому рост скелета відбувається не завжди рівномірно і не завжди гармонічно. Часто дуже скелет растет быстрее, чем мышцы. Внутренние органы тоже могут развиваться неравномерно и отставать. И вот этот дисбаланс, дисгармония, приводит к нарушению мышечного баланса. И мышцы находятся в состоянии относительной слабости и не всегда удерживают позвоночник в правильном положении. Скажіть, саме на цьому етапі, початковому етапі, який спектр лікувальних впливів, фізкультурних, оздоровчих практик можна приміняти, щоб вирівняти цю позицію, вирівняти цю ситуацію
і дитинка не отримала далі подальшого розвитку хвороби? Нарушение осанки имеет под собой, как правило, две причины. Это либо мышечная слабость, либо мышечный дисбаланс. При мышечной слабости наблюдается слабость мышц не только позвоночника, а всего тела. И верхние конечности, плечевой пояс, туловище, мышцы таза, нижние конечности. И вот такая мышечная слабость чаще всего является проявлением состояние, которое называется дисплазия соединительной ткани, это расслабленность мышц, связок, капсул, суставов, и это приводит к избыточной неподвижности суставов и к слабости мышц. Подобное состояние имеет много проявлений. Это и нарушение осанки, это и деформации стоп по типу плоскостопия. Обращать нужно внимание родителям на утомляемость, при этом состоянии бывает часто утомляемость повышенная. Дети не могут долго играть, ходить, гулять, броситься на руки. И все вот это в комплексе должно наводить на мысль, что с мышцами у ребенка что-то не в порядке. Поэтому обязательно нужна консультация специалиста. Вторая причина – это мышечный дисбаланс, который обусловлен вот такими вредными привычками, как неправильное сидение за столом, неправильное, когда дети любят иногда уроки делать на диване с компьютером или ноутбуком, или действительно подкладывают ногу под ягодицы, перекашивают таз. И вот такие вредные привычки, они формируют мышечный дисбаланс, который потом фиксируется и приводит к деформациям, вторичным деформациям позвоночника. Лечение таких заболеваний и состояний должно быть обязательно комплексным. Это и лечебная физкультура, это и правильная обувь, которая формирует правильные стопы и опосредованно влияет на формирование осанки и позвоночника в целом. Кроме того, в лечении подобных состояний важное место занимает физиотерапия. Это кинезиотерапия, то есть лечение движением. Это могут быть ходьба на пальчиках у маленьких детей. У детей чуть постарше это прыжки на пальцах. И у детей еще постарше скакалка, прыжки на скакалке. Эти упражнения прекрасно формируют и мышечный тонус, формируют мышцы ног, мышцы туловища, координацию движений, положение в пространстве и оказывают очень выраженное стимулирующее действие на функцию мышц. Кроме того, неплохо гидрокинезитерапия, то есть лечебная физкультура в воде. Это может быть банальное плавание, это может быть лечебная физкультура в воде, когда на 1/3 уменьшается вес тела и, соответственно, на 1/3 увеличивается сила мышц. Это у старших детей может быть оздоровительная гимнастика по типу ушу. Это могут быть танцы бальные, которые прекрасно вырабатывают осанку и улучшают форму спины. Ну и вот такое комплексное лечение, оно действительно оказывает свой эффект. Зрозуміло, що основна мета такого лікування комплексного, як ви сказали, це припинити прогресування подальше такого. Безусловно. Но в даному случае можна не тільки остановить прогресування, можна і вилічити нарушення осанки, поскольку стимуляція роботи мишць, она приводит к их развитию, укреплению мышечной силы и выравниванию позвоночника. На какие же моменты вот все эти мероприятия, про которые вы рассказали, действуют с тем, что они стают эффективными в лечении таких початковых заболеваний опорно-рухового аппарата? При нарушениях осанки в выраженной степени изменяется геометрия и грудной, и особенно брюшной полости. Изменяется расположение внутренних органов, изменяется положение кровеносных сосудов, нарушается кровообращение в той или иной степени. Кроме того, нарушаются обменные процессы внутренних органов из-за сдавления в ряде случаев корешков спинного мозга и нарушения кровоснабжения спинного мозга.
И все это вместе приводит к нарушению обменных процессов во внутренних органах и нарушению формирования организма в целом и влияет, собственно говоря, на здоровье и на качество жизни. Так что, казалось бы, такая вроде бы несложная проблема, как нарушение осанки, влечет за собой иногда длительные и серьезные последствия. Я бы сказала, такие простые, на первый взгляд, вправы, и лікувальна фізкультура, і масаж, і плавання, і можуть дати безперечні... Совершенно верно, совершенно верно. Ви знаєте, Сергій Олександрович, дітки, чи їм 6 років, чи їм 9, чи їм 10, чи навіть 12, 13 років, вони ще не дуже вмотивовані в тому, щоб тримати правильну поставу, рівно ходити. Контролю постійного за ними не можна організувати. Можливо, є якісь такі пристосування, які би їм допомогли підтримувати поставу, нагадували їм, що вони повинні ходити рівно, і вирішиться багато проблем. Дійсно, проблема. Діти не мотивовані, тому що вони просто не розуміють серйозності цих проблем. Родители часто заняты на работе или какими-то своими делами и думают, что вот дали детям задание, они будут обязательно выполнять. На самом деле получается такой дисбаланс между управлением и исполнением. И в этих случаях родители часто ищут какие-то третьи возможности для того, чтобы решить эту проблему с помощью посторонних каких-то или людей, или приспособлений. И родители часто обращаются с вопросом, можно ли применять какие-то ортопедические приспособления для лечения нарушения осанки. Такие ортопедические приспособления есть, это корректоры осанки. Но при нарушении осанки они не применяются редко, только при прогрессирующей мышечной слабости и при необходимости ограничить наклоны туловища вперед. Для лечения, собственно говоря, нарушения осанки корректоры они не особенно актуальны, и это задача родителей лечения таких состояний, причем задача, которая требует постоянных, длительных и упорных, многомесячных, а иногда многолетних усилий. Тут надо настраиваться на долгую работу. Але скажу так, що ця довга робота, що ці такі багаторівневі впливи на здоров'я дітей, вони все рівно дають великий позитивний ефект збереження її здоров'я. Скажіть, будь ласка, чи не можемо ми зараз, просто зараз, показати нашим батькам деякі комплекси, прості прийоми масажу, лікувальної гімнастики з тим, щоб вони могли вдома, в спокійній домашній обстановці і систематично, підкреслю це слово, займатися своїми дітками, можливо, у формі гри, можливо, просто як спостерігаючи за ними люди. І мені здається, що 15-20 хвилин часу, відданого дітям, це сторіця, яка відізветься в майбутньому їхньому здоров'ю. Совершенно с вами согласен. Те усилия, которые по чуть-чуть, но постоянно, каждый день и долго, они потом принесут радость жизни. И благодарность детей, и внуков, и дети потом на родителей будут смотреть с радостью и с благодарностью. У нас в отделении есть реабилитационное подразделение, которое состоит из инструктора лечебной физкультуры и массажиста. Есть у нас кабинет лечебной физкультуры, и я с удовольствием могу вам показать наши возможности в этом плане.
Дякую вам, Сергію Олександровичу, за змістовну і корисну для батьків бесіду. На здоров'я. На сьогодні все. На жаль, ефірний час не дозволяє нам зупинитися ще на багатьох питаннях профілактики захворювань опорно-рухового апарату. Ми продовжимо розгляд цієї теми в наступній передачі. А зараз я хочу продиктувати вам телефон, по якому ви можете звернутися в разі, якщо виникли питання стосовно лікування, профілактики, викривлень хребта. Будь ласка, занотуйте їх собі. Повторюю, 097-296-2587. Ми обов'язково розглянемо кожне з ваших запитань і будемо намагатись допомогти. Пам'ятайте, здорова дитина – це щастя сім'ї. Тож будьте здорові і щасливі. На все добре!